Засновниця та президент організації ТЕПС Бонні Керрол сьогодні гості 9 каналу. Разом із нею Юлія Дмитрова, депутат міської ради Дніпра, волонтерка. Саме вона від України ініціювала приїзд американських фахівців у Дніпро. Отже, два дні зустрічі позаду. Що вони дали обидвом сторонам, зараз і спитаємо. Доброго вечора нашим гостям. Добре. Давайте перше питання. Я не знаю, хто розпочне. Ну, давайте, мабуть, може, я. Може, ви? Да. Взагалі, як ви зустрілися, як знайшли? Це було рік тому, коли делегація від Дніпровської міської ради поїхала до США з приводу обміну опитом, як там в США погодяться з ветеранами війни. І там я познайомилася з віце-президентом цієї організації Кайлі. І десь півроку назад вона мені просто написала на Фейсбуці, що вони б хотіли завітати до нас до міста і подивитися, як в нас все відбувається. Тому що в них дуже маленьке інформаційне бачення, що коїться в Україні. Тому сьогодні ми зустрічаємося з цією делегацією, ми розповідаємо, що насправді коїться в Україні. Вони познайомились з сім'ями загиблих, вони познайомились з бійцями АТО. І я вважаю, що це дуже добре, що вони ось в реалії дивляться на нас, і зараз в них взагалі інше бачення. А давайте України. Ми спитаємо у давайте. Гості, чи дійсно яке було бачення спочатку до приїзду в Україну і зараз? Чи змінилося воно взагалі? Організація ТАПС була заснована в США, і вона допомагає сім'ям загиблих солдатів впоратися з горем, і у нас одна скорбота у народу США і України. We have 75,000 families in America grieving the death of a military loved one, and they are grieving with the families of Ukraine who have lost loved ones. І щодо бачення ситуації в Україні до поїздки і зараз, воно змінилося? Я не уявляла кількість пережитих втрат, але побувши тут, ми поспілкувалися з сім'ями загиблих, щоб у них була можливість зв'язатися з такими ж родинами в США, щоб дати їм зрозуміти, їх підтримують в нашій країні та готові допомагати військовим і тим, хто втратив члена сім'ї на війні, всім, чим зможемо. Як ви думаєте, проблеми схожі? Це однакові проблеми, але чи є якісь відмінності? Сім'ї в Сполучених Штатах і українські родини мають схожі проблеми. Вони сумують за тими, кого втратили, кого любили. Будучи разом, вони можуть легше пережити це, бути сильними. Ми сподіваємося, що зможемо працювати разом, щоб побудувати організацію і допомогти сім'ям. Якого виду це будуть роботи? Що саме? Яка допомога? Які програми? Що, чому навчають? Чому взагалі навчали американці тут нас? Дивіться, вони не навчали. Вони просто показали нашим сім'ям та бійцям, як може бути інакше. Вони показали нам, що відносини між вдовцями, між сім'ями загиблих – це та головна мета, яку ми маємо отут от всі разом генерувати. ТАПС об'єднує ці сім'ї. Об'єднують у чому? Це що? Дозвілля? Це які, чим? Яким от, чином об'єднують? Це просто повага один до одного. Вони допомагають один одному справлятися зі своєю втратою. Вони збираються разом. Вони роблять все разом. Тобто це поєднання, чого взагалі в нас зараз нема в Україні. Тому що в нас багато дуже громадських організацій, які діють одні по одним програмам, інші по іншим програмам, але вони один між собою не взаємодіють взагалі. Тобто це організація, яка має об'єднати всі, так, які існують, або вона так, буде пропонувати ми, щось ми інше? Ми намагаємося зараз, так як Дніпро в нас, це місто, яке зазнало величезних втрат, найбільше у всій так, Україні. Так, ми це знаємо, так. Так, тому ми хочемо зробити центральний офіс, пусть буде так зараз назва, да, ТАПС Україна, яка буде консолідувати у собі всі організації, зі всіх обласних центрів,
зі всіх сіл, містечок. От ми хочемо їх всіх об'єднати, але центр буде у нас в Дніпрі. Як американці будуть діяти? Що вони? Вони будуть консультувати? Так. Вони будуть надавати гроші? Конкретно, що це буде? Ні, вони тільки консультують. Вони дають нам розуміння, як у них це все спочатку 1994 року все набувалося. Досвідом діляться з нами. Гроші і все інше – це вже наша задача. Тому що те, що є в Америці, не співпадає з нашими реаліями. Тому ми будемо намагатися робити структуру, виходячи з нашого, з нашої держави. Ну і давайте запитання до гості, до Боні. Яким чином ці програми будуть діяти? Як ви намагатиметеся надавати допомогу в Україні? Це тільки консультації, це якісь семінари, це поїздки, це обмін досвідом. Що це конкретно? TAPS – це організація, яка існує 25 років. Ми працюємо з більше ніж 70 тисяч сімей, допомагаємо тим, хто втратив військового, розділити цю скорботу. Адже ми дуже схожі, у нас одне горе. Ми повинні зібратися разом і стати однією великою родиною. Сім'ї в США і Україні повинні стояти пліч-о-пліч і допомогти створити організацію, яка пропонує надію і зцілення, яка допомагає сім'ям згуртуватися. That gives access to resources, that gives families a way to come together. Ваша організація працює в Америці, або у вас є закордонний досвід, подібний закордонний досвід не тільки в Україні, можливо. Не тільки Україна сьогодні у війні, були інші приклади, можливо, ви працювали з іншими країнами чи ні? TAPS підтримує стосунки з багатьма країнами. Ми маємо партнерів у 23 країнах. Ми дуже раді, що Україна стане частиною цих великих зусиль, щоб дати надію тим, хто їх втратив, та хто захищає свободу своєї країни. Ну і зараз питаю про плани, які подальші плани, окрім реєстрації нової організації, наскільки я розумію, так? Які найближчі плани? Найближчі плани – це саме зробити нову організацію, в яку будуть входити усі організації, які вже існують. І потім вже ми з Боні будемо контактувати, тому що в них у цьому році буде перший за весь час міжнародний з'їзд. Усіх оцих 23 країни будуть з'їжджатися у Вашингтон. І я дуже хочу, щоб ми встигли, щоб ми були цією 24-ю країною, державою, яка увійде у цю велику родину ТАПС. І до Боні запитання на останок, що найбільше вразило вас у Дніпрі і в Україні, можливо, у цій ситуації? Так приємно було знаходитися з родинами, об'єднати їх з родинами з США, щоб вони зрозуміли, ми не різні, ми дуже схожі. Програми, які ми розробили, можуть працювати і тут, бути підтримкою і ресурсом. Ми пишаємося тими, хто загинув, захищаючи нас. Дякую, дякую вам за візит і бажаю вам успіхів у подальшій співпраці. Дякую. Дякую.